Добрый день, Дамир проводит разминку. Все, давай. Ева, положи пингвина. Ева. Ну не бросай его. Я его тут покладу, Ева. Повторимо, повторимо. Все, не заважаем. Не заважаем Дамиру, давай. Зирочку давай. Повторимо за Дамиром. Повторимо за Дамиром. Я там... Кирилл! Давай, давай, повторимо. Нахали робимо, увага! Нахали, Олексій! Нахали! Єва, нахили робимо. Да, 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 правильно, Дамір. Махові рухи, молодець. Так, дуже добре. Ось Дамір дуже добре проводив. Тепер Захар продовжує. Дамір, молодець, красавчик. Стоп. Досить, наступна вправа. Жабка, жабку робимо. Увага! Наступна вправа. Наступна вправа. Катя, подивись, що робить Захар. Наступна вправа. Берізка, берізку робимо. Увага, наступна вправа. Десять разів. Наступна вправа. Наступна. Ні-ні, це важка вправа. Ні-ні, іншу. Ні, як Дамір. От Дамір проводив добрі вправи. Да, стрибки можна. Все, молодці, помахали ручкою.